Триразове харчування, тепла постіль та засоби гігієни. У Дніпрі на базі Центру прикладної освіти «Логос» працюють шелтери для переселенців. Тут мешкають і дорослі, і діти, і їхні домашні улюбленці. За 4 місяці роботи, тікаючи від війни, тут зупинились понад 2 тисячі українців. У яких умовах працюють шелтери, дізнавалась знімальна група «Відкритого». Замість парт – ліжка. Навчальні класи центрів прикладної освіти «Логос» у Дніпрі перетворили на затишне місце перебування переселенців. В одному з таких шелтерів знайшла прихисток пані Ірина. Вона приїхала з Донеччини. Від війни тікала разом з 13-річним сином Тимуром. Прихопили і свого 4-лапого улюбленця Басю. Вивезла дитину, кота, бо страшновато там було оставатися, почали сильно бахати. Ну, ми вже десь 3 місяці. Ми теж так по городам їздимо і вже не знаємо, тож скитаємось, і син, і кот в місті з нами, де і що, як зупинитися, остановитися. Нам теж цей номер посоветували, ми позвонили сюди, і отут нас теж приютили. Так, дякую дуже. Зупинилася в шелтері «Логосу» і пані Вікторія разом зі своєю донькою Таїсією. Жінка радіє, що тут є всі умови для проживання і привітні люди. Та каже, ніколи б не подумала, що доведеться покидати рідне місто. Плекає надію, що незабаром в Україні запанує мир. І вона знов переступить поріг рідної домівки. Нам подобається, про нас дбають, є де помитися, постиратися, покушати. Все є для нормального життя. Ми спілкуємося між собою. Ми тут всі за Україну, всі очікуємо нашої перемоги. Ми чекаємо повернення взагалі додому. Теплі ліжка, засоби гігієни та триразове харчування. Всім цим забезпечують переселенців з різних куточків України волонтери. Вже більше 4 місяців ми опікуємося 5 шелтерами. Це Центр прикладної освіти «Логос» та благодійна організація «Українська студентська ліга». Це вони знаходяться на нашій опіки. Де, що ми робимо? Да? Це надаємо їм триразове харчування, засоби особистої гігієни, ну, звичайно, там, інформаційні послуги надаємо їм, так, розважальні послуги. Так, допомагаємо їм адаптуватися, да, соціальні програми в нас є для переселенців. Наразі це близько 2,5 тисяч людей, які побували в наших шелтерах. Деякі живуть на 4 місяці, хтось 3, хтось 2, хтось приїздить на 1 тиждень. Віддало своє офісне приміщення під потреби шелтеру і одне з агентств нерухомості у Дніпрі. Тут наразі мешкають майже 500 переселенців. Так що в березні знайшла тут прихисток і 78-річна пані Віра з родиною. Зі сльозами згадує життя вдома під ворожими обстрілами. Тривога була кожен день. І з 4-го этажа спускатися в підвал було дуже складно, тим більше мені. От, поэтому і, звісно, все було, всі предпосилки для того, щоб евакуюватися. Зараз просто радіє, що вона та її близькі в безпеці. І дякує волонтерам за турботу. Удобство прекрасне. Ніяких проблем абсолютно ні в чому. Ні в питанні, ні в обращенні к нам. Ну, ребята, я не знаю, эту красную книгу занести таких ребят. Правда. Шелтерам допомагають і інші небайдужі. Волонтери кажуть, роблять все, аби переселенці були забезпечені всім необхідним. Шелтери постійно потребують засобів особистої гігієни. Це стандартні набори, да, це шампуні, гелі для душу, це зубні пасти, туалетний папір, звичайно, тому що це нагальна потреба для всіх шелтерів. Ну, пральні порошки, да, які ми потребуємо. І з їжі, це те, що закінчується дуже швидко, це чай, кава, це цукор, сіль. Печиво. Якщо ви теж бажаєте допомогти, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Телефонуйте сюди, і якщо ви переселенець та потребуєте прихистку, волонтери допоможуть. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».